43 роки тому назад я зовсім молодий пацан приїхав із села в Київ і випадково попав на кінохроніку. І того ж вечора вилетів у Ялту, чи до Сімферополя в Ялту, і попав у групу, як освітлювач починаючи, попав у групу до Яна Григоровича. Наче вчора, а сьогодні вже, бачите, Яна Григоровича 90 років. Бо я був завклубом і крутив заодно кіномеханік, крутив кіножурнали «Радянська Україна», і Містечкіна я вже знав по прізвищу, по титрах знав. А тут, коли ми вночі прилетіли, вранці їдемо на зйомку, я побачив отакинного амбала, спортивного, потрясаючий чоловік. Ну, я перший раз бачив, як знімається кіно. І так, як працював Ян Григорович, це для мене було, ну, щось неймовірне просто. Ну, а потім вийшла така хохма. Я стояв біля прибора, такий діг здоровий, дуговий. І раптом дивлюсь, Ісак Соломонович Кацман відступає назад, дітки танцюють, це все в артеку, дітки танцюють. Ісак Соломонович відступає назад і разом з конвасом з усім падає в басейн. Підійшов Ян Григорович, одною рукою його витягнув з басейна, разом з мокрим конвасом і так далі, і так далі. Я прийшов після армії на кіностудію.